Це слово я хочу передати Юлії Красильниковій, яка в нас є, і це, власне, журналістка, інформатор LGUA, тобто це сайт, де луганські журналісти зібралися для того, щоб інформувати про події, які відбуваються на рідній Луганщині, в тому числі і на території, яка досі контролюється ЛНР та російськими найманцями. Отже, Юлія Красильникова в нас. Добрий вечір, Юлія. Так, і Юлія от сьогодні в нас дебютує вже як співведуча, і сьогодні буде в нас випуск новини Луганська. Правильно я все сказав? Так. Так, власне. Отже, що ми починаємо, Юлія? Ну, власне, я думаю, що варто спочатку проговорити те, що відбувається в самому Луганську. На сьогодні вже більше 2 тижнів ситуація не сильно міняється. Обласний центр знаходиться в блокаді, туди не привозять продукти харчування, там немає майже питної води, там не працює мобільний зв'язок, продовжуються бойові дії, будинки обстрілюють, виїжджати дуже важко, дуже небезпечно. І, в принципі, люди ризикують, виїжджають, але це не завжди може закінчитися добре. От, і, власне, що на сьогодні дуже мало новин з міста, погіршується ситуація з мобільним зв'язком. Так само це десь 6, може 8 точок в обласному центрі, де люди масово збираються, щоб поговорити по мобільному телефону, бо в інших місцях просто не ловить мережа. Але працюють всі ще оператори чи тільки деякі? Працює лише Київстар. Лише Київстар. Так, Лайф, МТС останні дні навіть не намагається працювати взагалі. От, але це теж така небезпечна пригода, бо ще з 10 серпня бойовики стали попереджувати, що вони будуть обстрілювати, ну, вони не знаю, як це було сформульовано, що будуть обстріляні місця, де люди масово збираються, от саме в цих точках, де ловить мобільний зв'язок. Тому це теж завжди такий атракціон, чи чогось не станеться. Але люди ризикують, люди виходять на зв'язок, повідомляють своїм рідним, що з ними все нормально, що вони живі-здорові. В різних районах час від часу підвозять так само питну воду, іноді якісь продукти харчові. На сьогодні більше бойові дії, знову ж таки, на східних кварталах продовжуються вже кілька днів поспіль. І також селище Вілейний, там також дуже неспокійна ситуація і починається сильніший обстріл. Також бувають такі випадки, коли в місті, наприклад, в районі квартала Молодіжний, з розбитої якоїсь труби тече вода, яку люди набирають просто на вулиці і користуються нею. Бо, ну, це такий хоч якийсь вихід. Власне, наразі, на сьогодні є інформація про те, що українські війська, вже українську армію бачили в Станиці Луганській. Але сказати, що вона зайнята повністю українською армією, ще не можна, тому що українська армія дійсно там є, вже нібито на адмінбудівлі є прапор український, але, власне, на виїзді зі Станиці в бік до міста Луганська, біля пам'ятника Ігорю, дуже серйозне укріплення бойовиків, з якого вони обстрілюють українську техніку, яка, власне, стоїть в самому селищі. Тому як швидко вдасться вибити з цієї позиції бойовиків, поки що невідомо, і ми слідкуємо за ситуацією далі. Що стосується Луганської області, власне, головною подією на сьогодні, мабуть, став обстріл живого коридору, колони машин, яка намагалася виїхати з небезпечних територій. Люди виїжджали з селищ Хрящувате Новосвітлівка, це неподалік від міста Краснодон, де наразі продовжуються бойові дії, і вже деякі території зайняті українською армією. Коли колона намагалась покинути небезпечну територію, вона була обстріляна з градів та також був мінометний обстріл. Наразі ще уточнюється інформація про кількість загиблих, про кількість постраждалих, але за нашою інформацією, це було близько 12 приватних автомобілів і лише кілька людей залишилися в живих.
Поки що також уточнюємо, скільки людей загинули чи потрапили в лікарні. Кільканадцять автівок легкових. 12. 12 легковиків, я правильно розумію? Так, легковиків. Наче автобусів там не було, так, легковиків. Бо було вже повідомлення про те, що йдеться про кілька десятків, ймовірно, загиблих. Чи... Ну, якщо це 12 автомобілів, то в кожному автомобілі, ймовірно, що це 3, 4, 5 людей. Не менше, тому що брали максимально. Так, то можна помножувати, і це дійсно буде кілька десятків постраждалих. І, ймовірно, що загиблих здебільшого. І також багато інформації на сьогодні про переміщення військової техніки в районах, які контролюються терористами. Це сьогодні була помічена техніка в Антрациті, було пересування техніки в Суходольську, в Краснодоні. І є навіть відео з Суходольську, можемо його подивитися. Місцеві жителі зняли на відео, як кілька десятків бойової техніки, в тому числі КАМАЗи з людьми, і, ну, і власне, сама бойова техніка броньована, проїхали по місту з боку російського кордону. Це, власне, відео можемо спостерігати, як буде зараз пересуватись техніка там. Можна роздивлятися людей, які знаходяться в автомобілях. Це, звісно, що озброєні люди. КАМАЗи без номерних знаків їхали. Так, звичайно. Також на сьогодні ще була інформація, що неподалік від Красного Луча був обстріляний такий населений пункт Штерівка. Наразі також немає інформації про постраждалих, але відомо, що там були пошкоджені деякі будівлі, і також уточнюємо інформацію. Власне, це так, основна інформація на сьогодні. Також проблеми з мобільним зв'язком не лише в Луганську, а й в області. Єдиний мобільний оператор, який працював в районі Свердловська, Краснодона, Молодогвардійська, Київстар, на сьогодні, вже з вчорашнього вечора, не працює взагалі. Подекуди у людей є ще інтернет, і вони таким чином зв'язуються з близькими, повідомляють інформацію, але інших засобів зв'язку наразі майже немає. От бойовики, власне, продовжують грабувати місцевих жителів і намагаються врятувати награбоване. Сьогодні було повідомлення з Антрациту від місцевих жителів про те, що бойовики на крадених автівках вивозять через кордон в Росію мобільні телефони, планшети та різну дрібну техніку. Власне, це вже не дорогі автівки. Дорогі автівки, за інформацією місцевих жителів, вже давно вивезені, а це вже якісь машини середньої вартості. Розуміло. Це вся наразі інформація з Луганська, як правильно? Можемо ще подивитися, якщо не дивились фото зруйнованого Луганська. Це останнє те, що надходило. На сьогодні майже немає нових фото-відео, тому що люди без зв'язку і не дуже важко їм якось це все передавати. А це на вчора те, що ми знаходили, те, що з'являється в мережі. Приблизно так наразі виглядають житлові райони Луганська. Я нагадаю, що у нас було включено також Анастасію Станко, яка перебуває в місті Щастя. Це, я так розумію, зовсім недалеко. Так, це 15 кілометрів від Луганська. 15 кілометрів від Луганська. Є також сьогодні, вже були від РНБО повідомлення про те, що частина навіть Луганська ніби звільнена. З іншого боку, Настя нам не підтвердила, що розпочалася вже саме операція зі штурму. Луганська, йдеться сьогодні про повне оточення, яке, я так розумію, сьогодні має бути завершене до кінця дня. Якщо правильно розумію, повністю мають взяти в облогу місто. І будемо тоді стежити за розвитком ситуації в Луганську та на Луганщині.
Отже, дякую, Юлія Красильникова, журналіст новини Луганська. І тепер в нас буде, сподіваюся, кожного дня спеціальний блок, присвячений саме цьому регіону. І інформації звітом чекатимемо, як буде розвиватися події в самому Луганську, зокрема. Отже, дякую.